Добрий вечір, шановні друзі. Ми продовжуємо концерти проєкту «Україна 2022. Музи не мовчать». У цій концертній залі ми з вами мали змогу почути різні голоси українських муз. Стривожені, гнівливі, рішучі і ніжні. Сьогодні ж українські музи промовлятимуть до Бога найщиріші молитви, такі, які народжуються лише у нічній тиші, коли усі буденні турботи відходять на другий план. Цього вечора струнний квартет «Фенікс» Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика представить вашій увазі програму під назвою «Нічні молитви», яка об'єднає камерні твори Євгена Станковича, Гії Канчелі та учасника квартету «Фенікс» Петра Тітяєва. Не всі із творів, які прозвучать сьогодні, мають саме сакральний зміст. Проте хіба сама музика – це не мова Бога? Розпочинають наш вечір камерні мініатюри Петра Тітяєва. Ви почуєте 6 невеликих п'єс із великого циклу «Багателей», який об'єднує невеликі п'єси, дуже різні, контрастні та навіть суперечливі за своїми образами. Отже, Петро Тітяєв, 6 багателей для струнного квартету. Божевілля, Ленто, Інтермецо, Віддзеркалення, Щедрівка та Тільки тобою. На сцені струнний квартет «Фенікс» у складі. Микола Гавдюк – скрипка, Петро Тітяєв – скрипка, Вадим Педорич – альт та Денис Литвиненко – віолончель. Thank you.
Василь Стус. Тільки тобою білий святиться світ. Тільки тобою повняться брості віт. Запарувала духом твоїм рілля. Тільки тобою тішиться немовля. Спів калиновий піниться над водою. Тільки тобою, тільки тобою. Тільки тобою серце кричить моє. Тільки тобою сили мені стає далі брести хугою світовою. Тільки тобою, тільки тобою.
Продовжує наш концерт квартет для струнних. Камерний твір Євгена Станковича написаний ще зовсім молодим композитором невдовзі після закінчення Київської консерваторії. У цьому творі поєднуються традиції і новації, фольклорні мотиви та новаційні сучасні композиторські техніки, з якими Станкович вміло експериментує. Отже, Євген Станкович – квартет для струнних. На сцені – струнний квартет «Фенікс».
Thank you.
На завершення нашого концерту ми з вами поринемо у світ музики грузинського композитора Гії Канчелі. Музики дуже тихої, дуже проникливої, але одночасно з цим дуже напруженої. Для вас прозвучить остання частина циклу «Життя без Різдва», яка, як і, власне, вся наша програма, має назву «Нічні молитви». Цей твір було написано на початку 90-х років, коли Грузія, батьківщина композитора, потерпала від війни, так само, як Україна сьогодні. Війна показала нам цінність справжньої молитви. Молитви, яка звучить тоді, коли снаряд розривається зовсім поруч, коли ти чуєш дзвін вибитих шибок і думаєш, ну ось і все. Молитви, яка звучить тоді, коли нічна тиша бере тебе у полон нескінченного очікування. Молитви, яка звучить тоді, коли найважливіший абонент вже тиждень знаходиться поза зоною досяжності. Війна навчила молитися навіть тих, хто досі ніколи цього не робив. Тож, давайте сьогодні зробимо це разом. Господи, почуй же голос мій. Гія Канчеллі. Нічні молитви з циклу «Життя без Різдва». На сцені струнний квартет «Фенікс».